Вітаю вас, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог із громадою. На жаль, не так часто обставини дозволяють нам записати такі випуски. Були, відповідно, події, моменти, пов'язані із Днем Незалежності, Днем міста, Днем прапора, проведенням сесій виконкомів, тому десь часу не вистачало для всього, але зараз ми продовжуємо цю рубрику, надалі спробуємо це зробити набагато частіше для того, аби оперативніше можна вирішувати ті питання, які турбують громадян, які ви ставите і задаєте. Іван Ярославович, розпорядження, щоб покосили інтернатську гірку біля Ощадбанку, провели порядку, там такі ж трави, жах і центр міста. Дамо завдання. Управлінню благоустрою найближчим часом покосять. Микола, шановний Дирів, ззаді Болехівської зупинки люди чекають на міжнародні автобуси з сумками. Не раз мокнуть, щоб пропустити автобус, треба зробити накриття, покласти лавочки. На це не потрібно багато коштів. Люди не будуть сумками мокнути і обіграти, щоб не пропустити рейсові автобуси на села і міжнародні з того боку з сумками. Незручно обходити на ту сторону, де стоять рейсові автобуси. Надіюсь, що вирішене питання з накриттям лавочками з протилежного боку Болехівської зупинки. Вже відділ містобудування та архітектури дали пропозицію щодо облаштування там місця, де будуть лавочки. Тільки закладемо декілька гривень. І це питання також вирішимо. Дякуємо, Микола. Уляна, пане мер, або ви робите вигляд, що не знаєте, або вам адміністрація комунгоспу замилює очі. В жодному селі нашої ОТГ не вмикають вечірній час освітлення. Тут є декілька питань, пов'язаних із освітленням в наших селах, що воно там не включається, а дітям ввечері там треба гуляти і так далі. Значить, тут є два моменти, або декілька навіть. Ну, перший. В літній період часу, ну, в принципі, досить світло і видно, практично до комендантської години. Тому якоїсь потреби в освітленні, ну, точно не було. Зараз ми все ближче до осені, дні стають менші. І, відповідно, дамо завдання, щоб налаштувати астрономічні реле таким чином, щоб світло вимикалося. Ну, друге, вимкнення освітлення або його неувімкнення в нічний час дає суттєву економію для комунального підприємства «Комунгосп». Ми вже зекономили там біля 1,5 мільйона гривень. Це дало нам змогу направити ці кошти на благоустрій. Ви бачите, у нас проводиться ремонт доріг і в місті, і в селах громади. Тяпче, Мала, Туря, Оболоня. Інші села також будемо робити. Ну і, напевно, на цьому все. Оля, вимкніть світло в Яворові, теж саме. Михайло, аналогічне питання по Оболоні з освітленням. Андрій, у дворі Незалежності 10-12 працівниками ще недавно ремонтували дорогу. Пішов сильний дощ, вже з'явилася яма. Неякісно зроблено, мало дали емульсії, камінці між собою не склеїлися, розлетілись на обочині. Прошу переробити, бо знову ями. Профільний заступник був у дворі, зустрічався з мешканцями. Дійсно, після дощу там, напевно, одна ямка не була якісно залатана. Ну, буває, це людський фактор, і тут проблем нема, поправимо. У нас не так багато дворів, де ми взагалі зробили якийсь ремонт. Незалежно, 10-12 зробили в першу чергу. А моменти, якщо вони є, то страшного нічого нема, поправимо. У нас регулярно буде працювати бригада, яка буде проводити ремонт, ну, від весни до осені, ну, практично в щоденному режимі. Я постараюся, щоб у нас були запаси всього необхідного матеріалу для такого ремонту, то обов'язково ми будемо там, де якісь обставини склалися, або десь неякісно зробили, або
або пошкодилося покриття, то ми будемо ремонтувати. Віталій, поремонтуйте дорогу по вулиці Пушкіна. Ну, ми перейменували її на Героїв України. Якщо я не помиляюсь, вже проведено. Не знаю, чи до кінця, але ну, я їхав позавчора, дивився, провели ремонт. Галина Ласка. Цікавить демонтаж радянського пам'ятника в Старій Долині, чи його переробка на щось інше. Наприклад, пам'ятник жертвам Другої світової війни. Є якісь плани на нього? Є плани. Ми вже на виконкомі приймали рішення щодо демонтажу того старого пам'ятника. І я думаю, що в перспективі там буде гарний монумент захисникам України. Про це ми говорили ще із, на жаль, покійним Олегом Лаврєвим, нашим героєм, який віддав життя за Україну, бувшим директором нашої художньої школи. Я переконаний, що ми зробимо там гарний монумент. Так, це не, ну, не можна зробити дуже швидко, але обов'язково там буде. Костянтин, зробіть тротуар по вулиці Грушевського, залатайте на тротуарі ями емульсією. Ну, все в порядку чари. Перше робимо вулиці, в принципі, дійдемо і до тротуарів. Олена. Доброго дня. Міська рада дає виплати для біженців. Дякую. Ні, виплат для біженців немає. За діючим законодавством такими виплатами займається держава. Є також міжнародні організації, які допомагають біженцям. Сама міська рада, орган місцевого самоврядування такі виплати не здійснює. Потребуючи, ми даємо продуктові набори і стараємося забезпечити там продуктами харчування, засобами гігієни, одягом, теплими речами. Кому це, ну, дійсно необхідно, а виплатні. Уляна, пане мер, коли вже поставлять сирени на околицях долини? Вже стільки часу йде війна, сирен досі немає. Такі проблеми мають вирішуватися в лічені дні. Це стосується життя людей. Завдання є профільному заступнику щодо закупівлі сирен. Навіть давали наші жителі посилання на сайт. Я не можу зараз відповісти, на якій стадії, але я думаю, що ну, це можемо зробити. Що стосується там чути чи не чути на окраїнах, ну я живу в Малій Турі, ну мені точно чути. Ну це трошки далі, ніж окраїна міста, тому ну, дивно, що можливо десь не чути. Ну може є такі місця. Врахуємо. Борис, зробіть світло в Старій Долині біля пам'ятника радянським солдатам, які боролися проти фашизму. Дякую. Ну це якийсь стьоб, напевно. Не зробимо. Зробимо освітлення тої площі, коли там не буде монументу, або буде стояти щось інше. Надія. Каже, мер, послухала я ваш випуск. Живу в Княжолуці, вуличного освітлення в вечірній час немає. Вже відповідав на це запитання. Андрій Баглай. Чому по вулиці Одиниці не включають освітлення? Аналогічне. Марія Глюс. Добрий день. Чому за вулицю Підлівчі немає відповіді? Я вам писала. Ми хотіли би щось чути. Важко зрозуміти. Напевно, це стосувалося ремонту дороги. Ну, буде і там ремонтуватись дорога. Буде. Не все відразу. Наталя Білик. Пане Дирів, у нас нема останнього рейсу. Нема чим їхати. Зробити, розгляньте, будь ласка, село Якобів. Зверніться до наш відділ економіки, до Вікторії, 27032, з'ясуйте, ну, скажіть, який саме рейс, чого його нема, ми тут приймемо тоді міри. Олег, почистіть обочину біля Великого кільця, також саме кільце, дуже багато пилюки, камінців зібралося. Ну, роботи проводилися, я буквально сьогодні зранку їхав, ну, дуже гарно виглядає наше кільце, якщо є якісь моменти, ну, наші комунальники, ну, в принципі, чесні їм хвала і велика подяка за їхню роботу, що в такий непростий час ну, роблять все, щоб наша громада була охайною і мала естетичний гарний вигляд.
І це при тому, що 11 працівників комунального підприємства пішли служити. Ольга, не працює вуличне освітлення новичка, зробіть, будь ласка. Відповідав на це питання, восени буде світити. Вікторія, доброго дня, пане мер. Скажіть, будь ласка, зараз в нашій країні відбувається евакуація людей зі сходу до зимового періоду. Чи будуть селити і в нашу громаду цих людей, в якій кількості, і чи є в нас для цього ресурси? Дякую. Є така інформація, що внутрішньопереміщених осіб стане більше в нашому регіоні, в нашій області, в районі. І, напевно, там буде завдання, цим займається військова адміністрація, доведуть кількість для кожної громади, щоб ми прийняли. Приймемо. Оксана, недавно задавали питання про це приміщення на озері біля джерела, а вже там гарне, красиве, акуратне дитяче кафе. Дякуємо вам за те, що ви допомагаєте підприємцям робити красивішим наше місто. Зараз там дуже приємно, особливо діткам. Дякуємо, пані Оксана, за відгук. Насправді, коли ми щось робимо, та дуже мало людей потім пише якийсь відгук, що от дійсно зробили, або навіть не слова подяки, а принаймні в плані інформування, що там вже зробили, там поправили, там вирішили питання. Дякуємо, що є такі відгуки. Це позитивно впливає і надихає тих працівників, які займаються кожен день, робити свою роботу ще краще, швидше, якісніше. Максим, Іван Ярославович, скажіть, чи наше місто, наша громада є цікавою для підприємців, які переїжджають? Ви, напевне, з одним спілкувались, допомагали переїжджати, чи хочуть сюди їхати, чи є якісь перешкоди, щоб переїжджати в долину, які плюси і мінуси? Дуже багато не буду розказувати, є зацікавленість підприємців. Звичайно, мінус основний в тому, що в нас регіон більше був нафтовидобувний, нафтогазовидобувний, і якихось таких підприємств інших, які б мали там великі склади, площі, там накриття і так далі, мало. Багато підприємств, які приїжджають зі сходу, вони хочуть вже мати приміщення, там бетонні підлоги, високі стелі і тому подібне для розміщення там заводів і виробництв. Трошки іншого спрямування, ніж видобуток корисних копалин. В цьому є певна проблема, але, ну, тим не менше, буквально вчора ми говорили також з потенційними інвесторами. Вони готові будувати тут завод. Для них підходить, в принципі, чиста земельна ділянка. Вони готові також частину комунікацій до себе доводити і так далі. Тобто працюємо над цим. Є зацікавлені, але я прихильник вже говорити якийсь результат. Коли буде прийнято рішення відповідне, коли буде завод переїздити чи будуватися, тоді я всіх проінформую, що, шановні громадяни, так-то, такий-то завод у нас буде, приблизно така-то кількість робочих місць, такі-то контакти, будь ласка, звертайтеся. Віталій Богданович, Укрнафта відмовилась від деяких земель і віддала їх міську. Скажіть, чи є там на тих землях є якісь приміщення, які вони передали, що може використовуватися громада, навіть ті підприємства, які приїжджають? Ну, вони не то, що відмовились від деяких земель, там площі земельних ділянок змінилися, ніяких приміщень немає. В основному це, ну, чагарники, болота, відповідно, використовувати в плані, ну, якихось розміщення об'єктів, напевно, неможливо. Але ми думаємо над тим, що ті площі можуть використовуватись, ну, наприклад, для посадки енергетичної верби або якоїсь іншої культури, ну, в такому плані, без капітальних будівель. Тим більше там є обмеження, пов'язані із охоронними зонами об'єктів нафтогазової промисловості. Світлана, чи будуть діти ВПО ходити в наші школи, коли почнеться навчальний рік? Діти, які тут є, зареєстровані, звичайно, що будуть ходити. Навчальний рік починається стандартно 1 вересня. Ну, буде залежати ще в якому режимі, в якому форматі він почнеться. Ми всі, звичайно, хочемо, щоб це було очне навчання, бо 2 роки ковіду і тепер війна. Таке дистанційне навчання, на мій погляд і на погляд багатьох фахівців, воно знижує якість навчання.
маємо те, що маємо, і ті реалії зараз є, які є в країні. Чи буде очне навчання, мені зараз важко сказати, принаймні ми до цього готуємося. Комісія об'їздила всі укриття, були відповідні рекомендації, повторний проїзд такий здійснений, практично там все готово, деякі моменти ще доробляємо і хочемо бути готові, щоб з 1 вересня діти пішли до школи. Анатолій Миколаєвич, чому на сайті громад немає результатів громадських слухань, які відбувалися 14 серпня про генеральний план Мала Туля? Було таке зауваження, вже воно на сайті є, 17 серпня. Є результати. Микола. Це сарказм при відповідях доречний викірник, якого обирали ведете себе і стосовно поливу дерев. Скажіть, скільки ялин пропало з центра міста, як висохли ці ялини біля будинку техніки, цікаво, чи буде далі. Шановний Микола, ніякого сарказму немає і бути не може. Але ну, які є відповіді, такі на них, які є запитання, такі на них і відповіді. Якщо ви вважаєте, що ну, необхідно в місті поливати всі дерева, яким там 55-60 років, то ніякого озера і ніякої річки не стане для поливу таких дерев в громаді. Так, звичайно, ми поливаємо квіти, ми поливаємо ті дерева, які молоді висаджені, для того, щоб вони прижилися. А що стосується цих ялинок, та, ну вони вже, за словами фахівців, віджили свій ресурс. Термін експлуатації, скажімо так, таких ялинок там, до 60 років, не більше. Вони вже є старі. І навіть коли в нас є вітер, ви можете бачити, що тротуари, вся бруківка так ходуном ходить. І це становить ну, певну небезпеку. Ми вже розробляємо план, і він ну, практично готовий. Відділ містобудування архітектури давали пропозиції щодо заміни цих дерев на більш молоді, які зможуть довший час рости, озеленювати наше місто і радувати громадян. А то, що в 60 років ялинки білі в місті висихають, ну це природній процес, і тут ніяк не зв'язано з поливом. Тому ви розберіться перше питання, будь ласка, вивчіть його, а тоді ну, щось подібне пишіть. Без автора. Доброго дня. Минулого року була розроблена дорога Укравтодором по вулиці Обліски. Дорога є, бордюри відсутні. Під час дощів вся вода з вулиці стікає у загороди. У нас був один раз досить такі сильні дощі. Ну, коли після ремонту, я це пам'ятаю, сам їхав і дивився. Вже краще працює ливнева каналізація і менше затоплює, особливо ту вуличку до суду і так далі. Якщо раніше там городи були повні води і по дорозі ріка текла, то зараз такого немає. Що стосується ремонту дороги, встановлення бордюрів, ну, це питання до служби автомобільних доріг, там є підрядчик ПБС, та вони робили цю дорогу, мені невідомо, там заплатили чи не заплатили, і, в принципі, мало ймовірно, що зараз буде вона робитися. Її робила не громада, не місто, і, відповідно, ну, ми не можемо зараз сказати, коли буде завершений ремонт. Давайте ми напишемо листа, з'ясуємо це питання, чи планується і коли планується. Але в умовах воєнного стану я дуже сумніваюся, що він буде дуже швидко. Так чи інакше, полотно в нормальному стані, водовідведення більш-менш нормально, ну так залишається, що бордюри поставити. Рано чи пізно воно буде. Павло, чи планує Укрнафта ще якісь об'єкти передати громаді? Наприклад, лот «Дружба» чи ще щось? Можливо, вам відомо, чи ви обговорювали з керівниками про якісь об'єкти? На даний час про передачу ми ще не говорили. Ми, слава Богу, дійшли порозуміння щодо там, земельних ділянок, щодо оплати боргів минулих років і укладання договорів оренди на наступних 10 років. Це вже великий прогрес.
Ну, напевно, буде стояти питання, що скоро про інші об'єкти. Щодо Лок-Дружба, ну, напевно, точно ні, оскільки це територія не Долинської, а Вигоцької територіальної громади. Ну, є інші об'єкти, які, в принципі, ми зацікавлені, щоб «Укрнафта» передала, якщо буде. Ну, в них таке бажання, чи принаймні розуміння, я думаю, що зможемо.